Дніпро все ще без води. Половина міста вранці залишилась без питної. Городяни шикувались з порожніми пляшками біля кіосків з доочищеною. А все через аварію на магістральній трубі. У районі набережної Заводської прорвало один з головних водопроводів міста. У Дніпроводоканалі говорять, розійшовся зварний шов. Ремонтувати водогін цілий день. Роботи тривають і зараз. Повністю відновити постачання планують близько 8 вечора.